Україна відкрила дві нові ділянки залізничного шляху на кордоні з Румунією. Про це повідомив голова правління АТ «Укрзалізниця» Олександр Камишин у своєму телеграм-каналі. Відкрили одразу дві дільниці на кордоні з Румунією – Рахів-Берлебаш, Держкордон та Тересва, Держкордон. Це більше 19 та 1 кілометр нової колії, які були збудовані нашими колійниками за рекордні 2 місяці. Ці дві дільниці у майбутньому стануть третім та четвертим стиками на кордоні з Румунією, найбільшому нашому завантаженому напрямку. Їх відкриття дозволить відправляти на ньому додаткові 6 пар вантажних поїздів щодня. Це додаткові 3,5 мільйони тонн вантажів на рік. Окрім того, ці дві дільниці відкривають перспективу і для нових пасажирських напрямків міжрегіонального сполучення між Ужгородом та Івано-Франківськом і Чернівцями, а також міжнародних маршрутів між українськими та румунськими містами, як зі сторони Ужгорода, так і зі сторони Івано-Франківська та Чернівців. Крім цього, очільник Закарпаття Віктор Микита та голова правління АТ «Укрзалізниця» Олександр Камишин під час робочої зустрічі обговорили реалізацію проєкту «Карпатський експрес».